У кінці ХХ століття найголовнішою подією на Близькому Сході стала анексія Кувейту Іраком, що в результаті спровокувала військовий конфлікт між останньою та коаліцією держав на чолі США. Буря в пустелі стала одним із етапів військових дій союзників проти Іраку. Операція була розпочата в ніч з 16 на 17 січня 1991 року повітряною атакою на війська і військові об'єкти Іраку. Сухопутна операція розгорнулася 24 лютого 1991 року і закінчилася 28 лютого після звільнення Кувейту та захопленням частини території Іраку. У цьому відео я зосереджуся не на військових діях цієї операції, а проаналізую події в міжнародній площині. Насамперед, хочу виділити найголовніші аспекти політики Сполучених Штатів щодо цього конфлікту. По-перше, тодішня адміністрація Джорджа Буша-старшого розгортала свою зовнішню політику в рамках створення нового світового порядку, де Сполучені Штати посідали б домінуючу роль. Ірако-Кувейтський конфлікт мав би послужити прикладом того, як потрібно узгоджено діяти, адже це була перша сутичка, що не стала приводом для конфронтації великих держав. По-друге, політика Іраку та амбіції його лідера Саддама Хусейна могли призвести до змін у розташуванні сил на Ближньому Сході. Це, звичайно, загрожувало США, адже вони співпрацювали з багатьма державами регіону, і будь-який конфлікт міг би відобразитися і на положенні їхніх справ. Тому, коли іракський лідер почав висловлювати думки про бажання стати гегемоном у регіоні, США припинили підтримувати Ірак та почали більш зосереджувати свою діяльність на підтримці та захисті держав Ради співробітництва арабських держав Перської затоки, членом якої був, зокрема, й Кувейт. По-третє, Сполученим Штатам вдалося умовити Ізраїль не розпочинати військові дії проти Іраку, адже це могло б спровокувати незадоволення з боку більшості арабських держав, що у свою чергу призвело б до ще більшої ескалації конфлікту. По-четверте, США у той період мали б заручитися підтримкою СРСР, адже в іншому випадку цей конфлікт перетворився б у типове протистояння між цими державами. Радянський Союз у той період часу був сповнений внутрішніх проблем та не мав часу і сил вести активну зовнішню політику, тому у більшості питань підтримав США. Підтвердженням цього стала спільна заява Державного секретаря США та міністра закордонних справ СРСР, виголошена 3 серпня 1990 року у Москві в процесі переговорів Джеймса Бейкера та Едуарда Шеварднадзе. У ній, зокрема, йдеться, у відповідь на це кричуще порушення основних норм цивілізованої поведінки, Сполучені Штати та Радянський Союз здійснили низку дій, включаючи радянське призупинення постачання зброї та американське заморожування активів Іраку. Також у цьому зверненні говориться, що США та СРСР вважають, що світове товариство повинно не тільки засудити цю акцію, але у відповідь на неї вжити практичні заходи. Президенти США та СРСР Джордж Буш-старший та Михайло Горбачов закріпили домовленості між державами з приводу даного конфлікту 9 серпня в Хельсінкі, і радянське керівництво приєдналось до впровадження економічних санкцій проти Іраку. Радянський Союз все більше втрачав свій вплив на Ближньому Сході і вже не міг повною мірою протистояти тут США. Дії Горбачова були незрозумілі союзним державам, що бачали в СРСР опору та підтримку. Радянському Союзу нічого не залишалося, крім того, що пропонувати урегулювати Ірако-Кувейтський конфлікт шляхом мирних перемовин, що, зокрема, простежувалось у постійних перемовинах з іракською стороною, приїзді до Багдаду радянського діяча Євгена Примакова. Радянський уряд та особисто Горбачов усіляко мовляли американську владу не розпочинати сухопутну війну, а обмежитись лише повітряними атаками, що дозволять перейти до мирного урегулювання. За день до розгортання наступальної операції сухопутних військ коаліції Горбачов у телефонній розмові з американським президентом зазначав, що потрібно зупинити конфлікт на межі його переходу в найчащу фазу, та що це вже перемога, яка надає право вирішити усі питання шляхом перемовин. Проте США та коаліційні сили не хотіли йти на поступки та почали наступ. За сприяння СРСР, Сполучені Штати все ж не повели коаліційні війська на іракську столицю та зберегли режим Саддама Хусейна. І це відкривало дорогу до врегулювання всіх суперечливих питань мирним шляхом. Проте американська сторона бажала стабілізувати ситуацію в регіоні, а іракська сторона продовжувала йти у конфронтацію,
що в результаті призведе до Другої війни в 2003 році, яка закінчиться розгромом режиму Хусейна та розрухою в самому Іраці. Щодо діяльності в той період західноєвропейських держав, то важливою подією стала термінова сесія Західноєвропейського Союзу на рівні міністрів закордонних справ та міністрів оборони, що відбулася 21 серпня 1990 року в Парижі. У результаті держави-члени хоч і виступили за мирне врегулювання іраксько-кувейтського конфлікту, однак підтримали санкції проти Іраку, а в район Перської затоки відправили свої ВМС. Активну роль під час конфлікту відігравала Франція, що була проти військового втручання та намагалася вирішити цей конфлікт мирним шляхом. Адже протягом багатьох років між нею та державами Близького Сходу були встановлені міцні дружні та економічні зв'язки. Тогочасний президент Франсуа Мітеран переконував Хусейна вивести свої війська з Кувейту, що запобігло б війні. Також він запропонував план мирного вирішення конфлікту – вивід іракських військ з Кувейту, звільнення полонених, виведення іноземних військ з зони Перської затоки, відновлення суверенітету, кордонів та незалежності Кувейту і організація конференції, де були б обговорені усі спірні питання в регіоні. Проте США та Великобританія були проти цього, і урешті-решт французькі підрозділи також брали участь в операції, як і інші європейські партнери США по НАТО. Наступний момент, на якому потрібно зосередитись, це діяльність ООН та особливо Ради безпеки в період розгортання конфлікту. Після анексії, здійсненої Іраком щодо Кувейту 2 серпня 1990 року, Рада безпеки прийняла значну кількість резолюцій щодо припинення агресії. Необхідно зазначити, що перша з цих резолюцій була прийнята вже 2 серпня 1990 року. У ній Рада безпеки засудила вторгнення Іраку в Кувейт і вимагала, щоб Ірак негайно відбив всі свої сили на позиції, які вони займали 1 серпня 1990 року. У зв'язку з тим, що Ірак не виконав вимоги Ради безпеки, були прийняті наступні кроки, які передбачали застосування економічних санкцій проти Іраку та створення Комітету Ради безпеки, що спостерігав би за їх здійсненням. Згодом було введено морське ембарго, а коаліційні кораблі повинні були оглядати усі судна, що проходять по обидва боки Перської затоки, та в разі необхідності звітувати Раді безпеки про порушення. Заяву Іраку про злиття повністю і навіки з Кувейтом було визнано Радою безпеки незаконною, і було наголошено, що анексія Кувейту Іраком, у якій би то не було формі, та з будь-якого приводу, є юридично незаконною і вважається недійсною. Рада безпеки закликала всі держави і міжнародні організації не визнавати цю анексію і утримуватися від будь-яких дій і контактів, які могли бути витлумачені як непряме визнання агресії, та вимагала від Іраку припинити ці порушення міжнародного права і забезпечити виїзд іноземців з Кувейту і гарантувати діяльність дипломатичних та консульських установ. Певні відступи від статуту ООН були допущені Радою безпеки в резолюції від 28 листопада 1990 року, яка була прийнята 12 голосами при 2 голосах проти – Ємен та Куба, і одним, що утримався – Китай. Рада безпеки уповноважила держави-члени, які співпрацюють з урядом Кувейту, що якщо Ірак на 15 січня 1991 року або ж до цієї дати повністю не виконує усі попередні резолюції, використовувати всі необхідні засоби для того, щоб підтримати і виконати резолюцію 660 та всі наступні відповідні резолюції та відновити міжнародний мир і безпеку в цьому регіоні. У наведеній резолюції Рада безпеки повністю усувалася від керівництва операціями щодо здійснення заходів, пов'язаних з використанням збройних сил, натомість доручивши їх державам, які співпрацюють з урядом Кувейту, на чолі яких були Сполучені Штати. У зв'язку з призупиненням наступальних бойових операцій Рада безпеки 2 березня 1991 року в загальних рисах визначила, які санкції застосовуються до Іраку, а 3 квітня Рада конкретно встановила всі санкції проти Іраку, що вводили світовим співтовариством за його неправомірні дії. У резолюції Ради безпеки від 3 квітня 1991 року було передбачено відновлення існуючого державного кордону між Кувейтом та Іраком і встановленого в узгодженому протоколі між державою Кувейт і Іракською республікою про відновлення дружніх відносин, визнаних і пов'язаних з цим питанням,
від 4 жовтня 1963 року. При цьому Рада безпеки постановила гарантувати непорушність вищезгаданого міжнародного кордону і вживати у відповідних випадках усі необхідні заходи з цією метою відповідно до статуту ООН. Була створена демілітаризована зона на 10 кілометрів вглиб Іраку та на 5 кілометрів вглиб Кувейту, яка контролюється спостерігачами ООН. Ірак беззаперечно зобов'язали до знищення, вилучення або знешкодження усієї хімічної і біологічної зброї та всіх науково-дослідних, науково-конструкторських, обслуговуючих і виробничих об'єктів, а також усіх балістичних ракет з дальністю понад 150 кілометрів та відповідних до них основних частин та об'єктів з ремонту та виробництва. Крім того, Ірак беззаперечно зобов'язали не використовувати, не розробляти, не створювати і не купляти, які б то ні було засоби, зазначені вище. Також Іраку було заборонено купувати і розробляти ядерну зброю чи матеріали, які можуть бути використані для виробництва ядерної зброї. Рада безпеки поставила вимогу Іраку щодо повернення усієї власності Кувейту і підтвердила ту обставину, що Ірак несе відповідальність відповідно до міжнародного права за будь-які прямі втрати, збитки, зокрема збиток навколишньому середовищу і виснаження природних ресурсів, або шкоду, заподіяну іноземним урядам та фізичним і юридичним особам в результаті незаконного вторгнення Іраку і окупації ним Кувейту. Усі санкції проти Іраку здійснюються до тих пір, поки він не виконає всі вимоги Ради безпеки. Останній пункт, на якому потрібно зупинитись, це діяльність арабських держав регіону, період конфлікту та проведення операції «Буря в пустелі», період окупації та військові дії союзників проти Іраку, які отримали назву «Буря в пустелі», мали тяжкі наслідки для тендітної арабської єдності. Арабський світ виявився розколеним на два табори – антиіракський, що включав в себе 60% країн, і проіракський, який об'єднав решту 40%. До першої групи входило 6 держав Ради співробітництва держав Перської затоки – це Кувейт, Саудівська Аравія, Катар, Бахрейн, Арабські Емірати, Оман. Сюди ж входили Єгипет, Сирія, Марокко, Ліван, Сомалі та Джибуті. Також засудили дії Іраку і Ліга Арабських Держав. У другу групу входили Алжир, Ємен, Йорданія, Палестина, Судан, Мавританія, Лівія та Туніс. Загалом розкол пройшов по-живому, і в жодному з таборів не було повної єдності. Прихильників Кувейту назвали «Арабська вісь». Основу арабської опозиції Хусейну на початку становила вісь на базі Саудівська Аравія, Єгипет, Сирія, сформована відразу після вторгнення в Кувейт, і яка була протягом усього періоду конфлікту кістяком антиіракського альянсу серед держав регіону. Варто зазначити, що лідери перших двох держав шляхом постійних перемовин з Іраком намагалися запобігти початку іраксько-кувейтського конфлікту, але режим Саддама Хусейна не йшов на компроміси. Вісь арабських держав утворилося тому, що кожен з її трьох членів розцінював акцію іракського лідера як смертельну загрозу власним життєвим інтересам. Еліти Саудівської Аравії, Єгипту і Сирії об'єдналися через спільну для них необхідність протистояння Іраку, що рвався до регіональної гегемонії. Це, в свою чергу, мало призвести до підриву безпеки Саудівської Аравії та її нафтових родовищ, сприяло величезній небезпеці сирійському режиму Хафеза Асада, який був одним з основних ворогів Хусейна. Щодо Єгипту, то тодішній президент Хосні Мубарак вважав, що посилення впливу Іраку могло б відсунути Єгипет на задній план в арабських справах. Ще одною з причин було погане становище єгиптян в Іраці, їх виселення та постійні вбивства невідомими особами. Усе це в результаті призвело до того, що вже через добу після початку кризи 3 серпня 1990 року Саудівська Аравія та Єгипет закликали до самооборони від можливого іракського вторгнення. 7 серпня в Ер-Ріад прибув міністр оборони Чейні. У ході переговорів з королем Фахдом Чейні отримав згоду на розміщення в Саудівській Аравії американських підрозділів. Того ж дня президент США розпорядився направити до Саудівської Аравії американські війська та бойові літаки ВПС США. Метою розміщення американських солдатів на саудівській території був захист цієї країни від можливої агресії з боку Іраку. Дії США знайшли підтримку і в інших країнах. Зокрема, президент Єгипту Хосні Мубарак дозволив американським ВПС використовувати повітряний простір своєї країни –
та дозволили авіаносній групі шести кораблів на чолі з атомним авіаносцем Ейзенхауер пройти через Суєцький канал. Підсумовуючи, хотілося б зазначити, що іраксько-кувейтський конфлікт та операція «Буря в пустелі» була першою подією, де арабські держави в більшості стали на бік євроатлантичного блоку – протистоянні з країною Близького Сходу. Ця подія чітко продемонструвала єдність держав та їх прагнення до розгрому таких антидемократичних режимів, як режим Саддама Хусейна в Іраці, та їх прагнення до узурпації інших суверенних територій. У період розгортання операції участь брало 34 держави світу, на чолі якої стояли Сполучені Штати. Це був один з перших конфліктів після доби Холодної війни, що чітко показав, як великі держави світу можуть спільно діяти в разі виникнення військових конфліктів між двома країнами, а також те, що порушення меж правових норм будь-якої з держав буде покараний.